Господи, коли б ти прорвав небо і зійшов, тоді би гори розтопилися перед тобою. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні, всесвітліші, преподобні отці, дорогі сестри і брати в монашестві, достойні брати-семінаристи, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні, у цю першу неділю Великого посту, коли ми слухаємо слово Святого Євангелія, з нього нам віє тим раннім досвідом перших учнів Христових, які вперше знайомилися з Ісусом Христом. Ми чуємо розповідь, як після того, коли перші учні Андрій, апостол Симон Петро почули свідоцтво Йоанна Хрестителя над Йорданом, вони пішли за Христом. А відтак намагалися про свою знахідку усім іншим розповісти. Ось вони йдуть до Филипа, розказуючи, що вони зустріли, пізнали Месію. А потім йдуть і звіщають це Натанаїлові. Але тут дуже цікавим є дві дуже важливих речі. Коли апостоли розказують про Ісуса Христа, про свій досвід, цей Натанаїл починає сумніватися. Він співставляє свої уявлення, своє розуміння про того Месію, якого всі очікували, з тим, що про нього розповідають ті перші апостоли і учні. Він каже, що може бути доброго з Назарету? Тобто йому замало було тільки про Ісуса почути від інших. Справжнім змістом Христового Євангелія це не є передача якоїсь інформації. Це є створення необхідного простору для особистої зустрічі з тим, про кого ми чуємо. І ось особисто Натанаїл має можливість зустріти того, про кого чув від своїх друзів. Він зустрічає Спасителя. Того, про кого сповіщали пророки. Кого? Знайшли його перші апостоли. І ця зустріч між Христом і Натанаїлом є надзвичайно цікава, дуже важлива нам, його учням у третьому тисячолітті християнства. Нам, його учням, які ось пройшли перший тиждень Великого посту. Цікаво, коли Христос тільки бачить, як до нього йде Натанаїл, він каже, ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Христос знає того хлопця. Знає не тільки зовнішнє про нього. Він знає глибину його серця. І тоді, коли приходить Натанаїл, Христос каже до нього, я бачив тебе, коли ти був під смоковницею. Тут Христос уживає певну образну мову пророків Старого Заповіту, щоб торкнутися якоїсь особистої таємниці того хлопця. Щось такого, чого ніхто з людей не знав. Його таємне, особисте розкривається. Можемо сказати, сокровенне стає одкровенним. І тоді Натанаїл стрепенувся. Він зрозумів, що перед ним стоїть живий Бог. Той єдиний, якого він очікував, як справжній, чесний, ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Того, про кого, мабуть, він під цією своєю смоковницею так довго роздумував. Того, за ким шукав усе своє життя. Нарешті він теж його знайшов.
Але Христос веде, веде оце особисте, оце откровенне до чогось глибшого. Каже йому, ага, тому що я відкрив твою людську таємницю, тому ти віриш. Ха, побачиш, пізнаєш щось більше. І каже такі дуже глибокі, дивні слова. Побачите небеса відкриті і ангелів, які не сходять і восходять на Сина Чоловічого. Що означають ті слова? Про яке нове откровення сповіщає цьому Натанаїлові Христос? Щоб зрозуміти це слово Христа про відкрити небеса, нам знову ж таки потрібно послухати голос пророка Ісаїї. В останніх розділах його великої книги ми чуємо ось ці слова. Пророк молиться за майбутнє свого народу. Начебто співставляє все те, що знали ізраїльтяни про свого Бога, з тою конкретною історичною ситуацією, в якій вони перебували. Божий народ знав про свого Бога як Бога-визволителя. Бога, який приходить, щоби спасти свій народ. А зараз той народ перебуває у вавилонській неволі. І тому пророк начебто кричить до Бога, Боже, якби ти прорвав небо і зійшов, тоді гори би розтанули перед тобою. Іншими словами, Боже, не скривайся від нас десь далеко, там на небесах. Роздери цю нашу відстань, яка нас віддаляє. Зійди до нас. Тоді навіть гори розтопляться перед тобою. І ось те, про що пророкував пророк Ісаїя, сьогодні стається. Про це говорить Христос до своїх перших учнів. Побачити небеса відкриті. Тому що тими відкритими небесами не є якийсь простір між хмарами на небі. Відкритими небесами є Господь Бог наш Ісус Христос. Той, що прорвав небо. Бог став людиною. Бог приходить, занурюється у людський світ. Откровенним стає не людська таємниця, таємниця людського пошуку, людського прагнення. Откровенною стає таємниця внутрішнього життя самого Бога. Спочатку ми чуємо, як Христос розкриває людське, а тут ми чуємо обіцянку, що розкриється Боже перед людиною. Людина пізнає таїнство самого Бога. Того, який хоче себе, свою таємницю відкрити людині. І лише тоді сповниться те, за чим шукає, чого прагне кожен Христовий учень. Господь Христос є тут зі мною. Розкриває мене самого мені. І переді мною відкриває глибини Божого откровення. Показує, що Він є ось тут зі мною, який говорить до мене. Сьогоднішня неділя називається ще неділею православ'я. Але що це означає? Що ми святкуємо сьогодні у цю неділю? Історично ця неділя знаменує самою завершення одної великої богословської дискусії на зламі 8 і 9 століть у Візантійській імперії –
завершується так звана іконоборча контроверсія. Сьогоднішній неділі церква начебто стверджує, що ті відкриті небеса, про які сповіщає нам Христове Євангеліє, є відкриті сьогодні і для нас з вами. Неділя православ'я, торжества православ'я, не має нічого спільного із торжеством одної християнської конфесії над іншою, як дехто сьогодні це розуміє. Бо це торжество означає Божу відкритість до людини, яка передається як зміст християнської віри від ранніх учнів аж до нас з вами. Ця радість, торжество Божого откровення, яке сьогодні ми з вами можемо осягнути. В цьому полягає оце торжество, яке сьогодні церква запрошує нас святкувати. Ми сьогодні начебто починаємо глибше розуміти зміст християнської віри. Тої віри, про яку говорить Христос особисто до свого учня Натанаїла. Про це дуже цікаво і глибоко сказав один із геніальних богословів ХХ століття. Він каже так: християнство – це не релігія. У сенсі співставлення уявлень чи очікувань людини по відношенню до вічного божественного. Ні. Християнство – це одкровення. Християнство – це і голос живого Бога, який сьогодні до мене приходить, до мене промовляє усі свої повноті, так само, як тоді він говорив до своїх перших учнів. Так само сьогодні мене він кличе не тільки пізнати про нього, але запрошує мене пізнати його особисто, який сьогодні хоче зі мною зустрітися, розмовляти, спілкувати і мене вести далі по моєму земному життєвому шляхові. Так сьогодні ми почитаємо святі ікони, тому що ікона – це не є фантазія художника про Бога, яку він малює в якомусь видимому зображенні. Ікона – це є відкриті небеса. Відповідно до канону Христової Церкви, ікона є таїнством присутності особи, яка є зображена на цій іконі. Ікона є простором зустрічі з тим, хто і на ній зображений. Тому кожна справжня ікона є підписана. Ми знаємо, з ким зустрічаємося в молитві. До цього живого діалогу, до живої молитви, до живої зустрічі з нашим Спасителем, який присутній для нас сьогодні через святі ікони у видимий спосіб. До молитви і діалогу з постаттю Пречистої Діви Марії і Його святими. І сьогодні запрошує нас Христова Церква. Небеса відкриті сьогодні і для нас. Увійдімо в цей небесний простір, який відкривається через святі ікони для нас тут, у нашій земній людській дійсності. Відкриті небеса. Як сьогодні дивно це слово звучить для України, яка цієї ночі пережила ще одну страшну атаку з неба. Ми так сьогодні часом хочемо закрити небо над Україною, щоб ці російські ракети, дрони не нищили наше з вами мирне життя, не падали на наші мирні міста і села. Можливо, ми сьогодні разом з пророком Ісаїєм каже: «Боже, якби ти розірвав небеса і зійшов тут до нас, то й людський світ став би інакший. Не тільки людське серце, аби навіть гори навіть перед тобою розступилися. Господи, зійди до нас!»
на цю нашу з вами молитву, на крик українського серця сьогодні відповідає наш Господь і спішить до мене і до вас. Він бачить нас. Він знає глибину нашого серця. Він приймає кожну чисту молитву, яка до нього скерована, ще перед тим, ніж ми її промовимо. Він запрошує нас сьогодні увійти у цей небесний простір життя, який відкривається нам серед того жорстокого сьогодення смерті, яку сіє ворог на нашій землі. Нехай милостивий Господь сьогодні промовить до кожного з нас. А ми давайте разом з тими першими учнями відповідаємо йому. Пережиймо цю особисту зустріч. Збагнімо, що бути християнином – це не тільки знати багато чи мало про Бога. Це бути здатним сприйняти Його голос. Бути адресатом Його божественного откровення. Господи, до нас прийди. Зціли наші зранені серця. Захисти сьогодні українську землю. Господи, будь з нами. А тоді ніхто і ніщо нас не зможе подолати. Амінь. Слава Ісусу Христу!